Імпровізовані зупинки, які можна розпізнати тільки якщо подивитись на дорожні знаки. На вулиці Київська немає чітко відведеного місця, де люди можуть чекати на транспорт. Поряд з пішохідним переходом встановлений бордюр, через який перечепитися – звична справа. Подібні проблеми трапляються вздовж всього проспекту. І розтрощений асфальт та сходинки на зупинках по вулиці Повітряна Флотська – зовсім не новина. Громадський транспорт потребує системного відношення. Перевізний процес починається з посадки пасажира до транспортного засобу і закінчується висадкою пасажира з транспорту. Отже, по-перше, стоїть питання облаштування зупинок громадського транспорту, щоб вони були комфортні для пенсіонерів, інвалідів, дітей. Взагалі були побудовані згідно державних будівельних норм України та правил дорожнього руху. Ми опитали місцевих жителів, чи хотіли б вони, щоб ці зупинки облаштували за стандартами. Відповідь була однозначною, але місцеві наполягають – ремонтувати потрібно і дороги, і бордюри. Пройти не можна. Оце, бачите? Перечепиться все. Зупинки – це добре. І щоб дороги хоч більш-менш тут були. Ну дивіться, ви ж самі бачите. Дуже б хотілося, щоб у цього бордюра високого такого не було, де остановки. А щоб ноги от ми не можемо переступити туди. А щоб рівненько було. От. І в основному от це. Ну, звісно, заасфальтувати, щоб вже нам хотіти. Люди ж стоять, бачите, скільки ждуть. І маршрутки, скільки тут маршруток, трамваєм, щоб зупинка була, щоб дощ іде, людям ніде укритися. Конечно, чтобы были это самое зупинки, чтобы и светофор висел, потому что дорожка беленькая и все равно едет машина, не останавливается. З цим питанням ми звернулись до місцевої влади, аби вони пояснили, чи будуть облаштовані цивілізовані зупинки вздовж проспекту Івана Мазепи. Відповідь неоднозначна. Вздовж цього проспекту заборонено встановлювати будь-які зупинки через архітектурну проблему. Якщо я виб'ю частину ділянки там, та поставлю зупинку. Післязавтра її просто ґрунт цей винесе, тут розумієте, чи не дай Боже по ділянкам. Потрібно планувати, робити абсолютний проєкт на реконструкцію Мазепи, де передбачити якісне встановлення зупинок. Єдине місце, де зовсім нещодавно встановили нову зупинку – вулиця Авіаційна. Її обладнали за кошти приватного підприємця. Марко Ручка, Олександр Вернигоров, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».